Велика вітчизняна війна тривала 2 мільйони 41 тисячу 920 хвилин. І кожна з них була крихітною частинкою єдиного спільного подвигу. І зоритиє лімани, понікшиє каштани, красавіця Одеса під вражеським огнем, з гарячим пулеметом на вахті не устана, молоденький парнишка в бушлатике морском. І ця ночь, як день вчорашній, несеться в крики і пальбе, парнишки не буває страшно. А станет страшно, скажет он себе. И о десять, Мишка, а это значит, что не страшны тебе ни горе, ни беда. Ведь ты моряк, Мишка, моряк не плачет и не теряет бодрость духа никогда. Ця буденна миттєвість великої війни ще на декілька хвилин наблизила перемогу.